Куди веде шлях добрих намірів, сьогодні на собі переживають директор фестивалю Art Dog Fest Віталій Манський та автори документальної стрічки «Війна заради миру» режисер Євген Титаренко і продюсер Наталя Хазан. Манський зараз на батьківщині фестивалю в Росії, тож у студії двоє митців із Дніпра. Наталю і Женю, я вас вітаю. Вітаю. Ну, а нашим глядачам довідка невеличка. Ми з Євгеном Титаренком у цій студії зустрічалися в лютому 2016 року. Говорили про монтаж фільму «War for Peace». Грудень 2017-го. Стрічка готова, але її поки що майже ніхто не бачив. Перший масовий показ мав би відбутися у Росії, але не відбувся. Отже, розповідайте, ну, по-перше, як потрапила стрічка на фестиваль і чому поки що нічого не відбулося? Давайте я розкажу, як потрапила. Да? Зараз у нас йде фестивальний період у фільму, і ми подали на кілька фестивалів. В Європу, в Штати, в Канаду, в Ізраїль. І в Росію на Art Dog Fest, бо ім'я фестивалю Art Dog Fest і Віталія Манського є доволі вагомим в сфері кіно. І мав відбутися показ сьогодні в Москві, прем'єра, але не відбувся. Коротко, як потрапив. Ну, наскільки я розумію, цілий скандал стосовно цієї стрічки там відбувається. Більш детально, мабуть, Женя розповість. Почалося з того, як ми появились на сайте фестиваля, как только мы появились в неконкурсной программе, то сразу начиная от депутатов средней руки, заканчивая вице-спикером парламента и так далее и тому подобное, начали высказываться свои протестные мнения, высказывать, что нельзя показывать фильм про фашистов, про суперзлых и ужасных людей. Хотя, ну, забавно то, что фильм это никто не видел из них, но они уже недовольны. Вот. Это как можно, как сказал Жванецкий, можно до хрипоты обсуждать вкус фруктов, которые мы не пробовали, обсуждать кино, которое мы не видели, и музыканта, которого мы не слышали. То есть это может говорить только об одном, о двух вещах. Это интеллектуальный уровень этих людей, которые готовы вступать вот такие распри и трения, не имея никакого бэкграунда. И, конечно, это вот этот главный момент, что все-таки фильм, он отличается от точки зрения государственных российских каналов, которые, ну, собственно, с утра до вечера твердят, что там у нас фашисты, что у нас убивают бабушек, там еще всякие ужасные штуки. Но, тем не менее, мы попробовали, ну, вот, потому что я считаю, что каждый человек, живущий в Украине, обязан как-то разрушать вот эту вот пелену, информационный вакуум, в котором мы находимся, что, ну, каждый может что-то поменять. Как в 2014 году пошли обычные люди на войну и что-то изменили, фронт остановился. Ну, вот точно так же и тут. Я считаю, что обычные люди могут что-то поменять. Якщо говорити про цю стрічку, на що зроблені акценти? Давайте трошки розкажемо нашим потенційним глядачам, про що. Тут важко сказати про акценти. Я стала продюсером цієї стрічки після того, як я побачила робочий матеріал, який Женя привіз з фронту. Він привіз 120 годин. Я подивилася його, і я зрозуміла, що це дійсно унікальний матеріал, ми можемо зробити класне кіно. І коли вже Женя його змонтував, в нас вийшло 93 хвилини. І тут історія, от ми буквально там 2 дні тому переглядали фільм, нам треба було там по субтитрах там пройтись, там, ну, такі свої технічні нюанси. От ми переглядали, і він нам подобається. Не так, от коли робота своя, да, ну, ти зазвичай відносишся дуже критично до своєї роботи, більш ніж до інших робот, не своїх. Але він нам подобається. Він зроблений
по канонах нормального документального кіно, в ньому немає закадрового голосу, в ньому немає реплік Жені на якісь репліки. Тобто він не висловлює свою там, да, тобто хтось сказав то, а він там, ну буває, да, в кіно, він там, а що він думає з цього приводу? Чистий лайф, чисто як то воно відбувалося в їх медичному батальйоні, їх спілкування з іншими людьми, ну, на фронті. Це чистий лайф. Людина дивиться, глядач, він не дурний. Він сам робив висновки з того, що він дивиться. Якщо говорити про те, як відбувався, ну, саме вже монтажний творчий процес, наскільки все було складно, адже Наталя сказала, 120 годин, і все це в 93 хвилини. Ну, доволі важко. Доводилося, як лікар скальпелем різати. Примерно, да, примерно так оно и происходило. У тебя есть, ну, реально огромное количество историй людей, и ты можешь брать вот там историю вот, вот этих людей, так, как растягивать это, собственно, как ниточку такую берешь, и у тебя ру-ру-ру-ру поднимается рассказ. Ты берешь что-то другое. Собственно, можно было с этого сделать 3 или 4 фильма. Но у нас как бы есть в планах дальше делать телеверсию многосерийную, там, серии на 7, на 8, но это все потом. То есть, да, в данном случае мы вычленяли самое важное, самое главное, что мы хотели рассказать, донести. Было сложно, поэтому монтаж занял очень много времени. И еще такой фактор, что сперва я начал монтировать под одну музыку, а потом мы столкнулись с серьезными вещами под названием «Авторские права». И, например, права, находясь в Украине, права на Боба Дилана, например, на «Rolling Stones», на «Beatles» довольно сложно получить. И, ну, даже сложно не в том плане, что физически, а финансовая сторона этого вопроса. И в конце концов, ми улучшились. Іван Глоблін написав нам музику. Якщо можна, я відкрию таємницю, як ми улучшились, як сказав Женя. Ми сиділи і недалеко від музею АТО з Ларисою Роснак їли морозиво влітку після відвідання вуличної експозиції. І Ляля спитала, як ваш фільм? Я говорю, в нас затик з музикою. Ми змонтували. Але я, ну, там з юристами спілкуюсь, там з, ну, з різними людьми, які в темі, да, як отримати права. Я розумію, що я швидко не отримую, скільки це коштує, це авторські права, суміжні права і таке інше. Говорю, в нас затик от просто з музикою. Вона каже, так в мене ж Ваня композитор. Я говорю, як Ваня композитор? Ну, Ляля ніколи не розповідала, хоча ми спілкуємось. Ну, Ваня, син мій, композитор. Я набрала Ваню і попросила його скинути щось, що він написав. Ми послухали. І просто наступного дня ми сіли в машину, поїхали до Києва знайомитися з Ванею. От. І отак в нас з'явився композитор. Геніальний хлопець. Просто настільки приємно було з ним працювати. Він прописав музику до фільму. Там один трек, який написав Женя, власне, на титрах він у нас йде. А все інше там, ну, прописав Ваня і всі підзвучки. Ну, просто. І фільм, ну, от, став набагато краще. От я завжди кажу, що все, що робиться, да, воно робиться на краще. І от реально Женя перемонтував його ще раз, да, під ту вже музику, яку зробив Ваня. І він просто став, ну, от, супер. І от яка б музика крута не була б, от Боба Ділана, Джонні Кеша, да, от, то, що він хотів, але зараз це, ну, от, стало краще. Оригінальна реч. Так. Добре, ну, наскільки я розумію, Росія не хоче бачити правдиве документальне кіно із України, а коли український глядач масово почне дивитися цю стрічку? Ну, зараз у нас йде фестивальний період, тобто от після скандалу в Росії, ну, можна сказати, спасибо Російській Федерації за таку рекламу. Додаткову? Додаткову, да. На самом деле, якщо б вони просто нічого б не сказали, то премьера бы себя прошла, и собственно, все, и все жили бы дальше. Но они выбрали другой путь, они выбрали путь скандала, вот, это тоже неплохо. Поэтому, как бы, право мировой премьеры остается за нами, и вот сейчас как раз, ну, зависит только от фестивалей, от стран, в которых они проходят, где конкретно будет происходить мировая премьера. Уже только после фестивального периода мы
презентуємо в Україні. Тут, може, треба пояснити телеглядачам, що за умовами фестивалів, будь-яких фестивалів на Заході, є головне, що фільм не має бути в інтернеті і що фільм не має бути показу в країні, де він зроблений. Тобто ми спочатку подаємо на фестивалі, а потім вже ми привеземо його безпосередньо в нашу країну. А щодо «Росія не хоче бачити», Манський Віталій дуже так влучно, на мій погляд, сказав, скажу російською, що я не розумію, чому руководство 140-мільйонної країни боїться показу фільму в кінотеатрі на 145 міст. Хороша фраза. Ну, а, до речі, під час спілкування, принаймні, телефоном, багато цікавих речей розповідає, наскільки я розумію, так? Я зараз не буду відкривати там всі карти, бо фестиваль триває, і ті люди, які ми побачили вчора і позавчора, прийшли на розмову до Манського, до оргкомітету, це відео є відкритим доступом. Ну, як прийшли? Вони прийшли, вирвалися, в момент, що йшов фільм, чоловік 50, в ЛДНРовській формі, з ЛДНРовськими наградами, вони, ну, що вони зробили? Вони ворвались в кінотеатр. Они залили зал мочой, очень хорошо это олицетворяет вообще и показывает их моральный уровень. Приехал ОМОН, приехала милиция, они выстроили коридор и всех эвакуировали с зала. Вот. Ну, наразі з вчора приймаються заяви від постраждалих, це маргінальні, це такий біомусор просто, я не можу по-іншому сказати. І саме головне для нас дійсно це здоров'я і безпека Віталія і членів оргкомітету зараз. Тому ми не будемо там ніякі розкривати подробиці, які ми там знаємо. Наскільки я знаю, не лише ваша стрічка була знята з перегляду фестивалем, але й стрічка про Джемільова. Було знято три фільми з фестивалю. Перший фільм це про Джемільова, а другий фільм це от, який сорвали, це «Польот пулі», і наш, собственно, третій. А от, до речі, дійсно у вас така цікава компанія, три цікаві стрічки, і усі хтось так помірковано сказав, не будемо дивитися. Але якщо казати про думки в Україні, коли хотіли виставляти цю картину до Росії, були такі поради, навіщо це робити, мовляв, це ж... Ну, чому поради? Або зауваження які. Це були, не поради, це висловлювання різних людей. Були різні ситуації, хтось писав, як ви їдете туди, ви будете там показувати кров всіх погибших на вас і на ваших поступках. Но я считаю, что, конечно, удобнее вообще ничего не делать. Вот когда ты не делаешь ничего, то, собственно, нет никакой критики, все везде довольны, потому что ты никто и ты ничто. А как только ты начинаешь что-то делать, всегда удобно, находясь, сидя на диване, предпринимать какие-то радикальные вещи, писать в Фейсбуке. Фейсбук стал такой же выгребной ямой, куда каждый сливает свой идиотизм. И как бы это нормально. Это в рамках нашего времени это нормально, что люди себе такое позволяют. Я к этому уже привык. Это на самом деле реально их выбор. Вот они себе выбрали такую жизнь, не хотят созидать, они хотят просто возмущаться, жаловаться и так далее. Но подчеркну, что если мы не будем налаживать хоть какой-то диалог, то люди никогда не перестанут гибнуть. То война будет продолжаться, будут вдовы, будут сироты, будут раненые, будут инвалиды. Ну и собственно, от в цьому ми і будемо жити. Чесна позиція. Я вибачаю, ще я хочу зауважити, що все наше коло знайомих, друзів, всі були безперечно за нас. Що в нашому колі всі розуміли, наскільки це важливий крок і наскільки важливо було розкачати там це все і спробувати показати. А так, дурість кожного має бути видна. Честная позиция творческих людей, говорят так, собаки лают, а караван идет так. Вашему каравану большого пути. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Автори документальної стрічки «Війна заради миру», режисер Євген Титаренко і продюсер Наталя Хазан були у гостях 9 каналу.